Тихо та темно – такий вигляд має метро на карантині. За понад 20 років існування Дніпровського метрополітену така картина вперше. І хоча станції для пасажирів зачинені, робота там все одно кипить. Метро готують до виходу з карантину. Працівники проводять ревізію рейок, ремонтують ескалатори. Є час і на карбування швів. Кажуть, раніше це проводили тільки вночі. Нержавіють без діла і вагони. Щодня вранці і ввечері один потяг робить два обкатні кола. У такий спосіб перевіряють перемикання швидкостей, справність гальм, рейок та світлофорів. Потім поїзд повертається на огляд у депо. Спочатку вагони оглядають слюсар та електромеханік. Говорять, на це витрачають щонайменше півтори години. Осматриваю, щоб ящики були закриті, щоб кріплення були на них, тросики, щоб були кріплення, ну, щоб не терялося. Приділяють увагу і салону. Тут перевіряють двері, всі вмикачі у кабінці машиніста та радіоприймач. При нажатті клавіші. Раз, два, три. Эту информацию слышит. Три-два раза. То есть это обратно питочка идет. И так проверяется каждый вагон. Також у карантин знайшовся час і на модернізацію деяких вагонів. Тепер вони наново пофарбовані. У депо метрополітену наголошують, в їхній роботі майже нічого не змінилось, адже справність вагонів співробітники забезпечують щодня. Карантин дозволив провести деяку модернізацію подвижного составу, кабін, в частності. Культурне состояние доведено до більш високого рівня, покрашено кузова вагонів. Метро в Україні будуть відкривати, коли пандемія коронавірусу піде на спад. Планом це відбуватиметься на четвертому етапі виходу з карантину. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це буде не раніше 22 травня. Але Дніпровське метро готове до роботи в будь-який момент. Зараз ми робимо такі всі наладочні роботи, і я думаю, ми підготуємося і пустимо. Як тільки буде дано розрішення на роботу метрополітена, в залежності, якою воно буде, з обмеженнями або без, так ми і будемо працювати. Ну, в принципі, ми готові вийти одразу на 22 число вийти в штатний режим і, згідно графіка, опустити всі поїзди, які у нас в плановому порядку і повинні працювати. Коли підземка повернеться до звичного режиму, підвищення цін на проїзд не планують, зазначили в метрополітені. Марія Бондар, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».